8 тестувань на коронавірус вже провели українські медики. Всі вони негативні. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зараз тестують ще 4 зразки. 3 з них взяли в іноземців, ще один в українця, який повернувся з Італії. Посадовець запевнив, що лікарні готові до випадків зараження коронавірусом. В пунктах пропуску медики разом із прикордонниками продовжують проводити температурний скринінг. Всіх, кого виявляється температура, переоглядають спочатку епідеміологи і медичні працівники. Ми забезпечили чергування швидких медичних допомог в найбільш потужних пунктах пропуску. Всіх інших час доїзду не перевищує 10 хвилин для того, щоб вчасно ізолювати і проконсультувати, а також забрати зразки на дослідження від людей, в яких буде виявлена температура. Також посадовець нагадав, що маска ефективна, якщо її носить людина, яка хворіє. Це допомагає не розповсюджувати інфекції. Як засіб захисту, маски недієві.